Доброго часу суток, дорогі друзі, і сьогодні ми будемо проходити гру Doom, але не нові частини по типу Returnal і так далі, а старішу. Як ви вже зрозуміли по графіці. Так що насолоджуйтесь на відео і так далі, ставте лайк, якщо бажаєте. Ну а ми починаємо, точніше вже почали. Не відкривається зараз. Треба йти інакше двері. От. Ах, мерзота. Я хочу, ти не навчиться. Чи вбити сторону ножку. І зараз спробуємо перейти на ту частину, наскільки потрібно. Ah.
дуже зайнято. А, це щось типа ліфту. Thank you.
Я заплутався, що далі робити. Ну що ж, в такому то разі на даний момент все. Зараз. А, тут карта є. Ну тоді можливо не все, ще зараз подивимося. На даний момент все. Да, я зараз збережуся, подивлюсь, де далі можна пройти, щоб продовжити гру. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, жміть колокольчики і до зустрічей.